Партнер показу – громадська організація «Клуб Білий Лотос». Привіт всім матусям та татусям! З вами «Мамина школа». Багато сучасних батьків хочуть, щоб їхні діти розвивалися не тільки розумово, але і фізично. Альтернатив у спорті є багато. Але саме сьогодні ми розповімо про особливий вид спорту – це карате. Супроводжують мене мужні, надійні хлопці Артем та Леонів. Доброго дня, Сергію Андрійовичу. Ми з хлопцями прийняли рішення і маємо намір серйозно займатися карате. Отож, з чого ж нам розпочати? Доброго дня, вітаю вас в нашому клубі. Що ж, прошу стати в стрій. Карате – це бойове мистецтво, яке формує характер шляхом тренування, що дозволяє долати перешкоди явні або приховані. Виявлення переможця чи переможеного не є основною задачею карате. Дітям необхідно займатися спортом і на звичайних уроках фізкультури, і додатково. Завдяки спеціалізованим тренуванням формується м'язовий корсет, розвивається дихальна система і витривалість. Діти не тільки стають фізично сильнішими, систематичні тренування привчають досягти поставленої мети та перемагати або з гідністю програвати сильнішим, раціонально планувати свій час. Крім того, заняття з карате сприяють адаптації дитини у суспільстві. Карате – це система вправ, в яких каратист удосконалює своє тіло, розвиваючи в собі такі якості, як гнучкість, силу, рівновагу, вміння орієнтуватися в просторі, приймати правильні рішення на рівні рефлексу. Каратист виконує удари по цілі точно і швидко. Сутність техніки карате полягає в націленій вибуховій атаці із застосуванням відповідного прийому і максимальної сили в дуже короткий час. Сергію Андрійовичу, скажіть, будь ласка, а з якого віку краще займатися карате? Карате займаються як хлопчики, так і дівчатка з 4 років, але спортивна спеціалізація у нас іде з 7 років. Карате вчить емоційних дітей тримати себе в руках, а нерішучих та сором'язливих робити вибір та ризикувати, що у повсякденному житті їм важко дається. Крім того, ввічливість та повага до супротивника – це манера поведінки, яку виховує карате. Перед початком двобоїв каратисти вітають глядачів, суддів, один одного поясним поклоном, а після поєдинку обов'язково потискають руку один одному. Карате – це цілісна система виховання особистостей. Звичайно, в першу чергу поспостерігайте за вашою дитиною. Батьківське серце, відчуття допоможуть і вам, і вашому майбутньому спортсмену обрати саме той вид спорту. Адже життя зі спортом цікавіше. З вами була «Мамина школа». Дорослі поради. Щасливого дитинства!